Ми вітання традиційно у цей час, 19.20, тема «Дня культура». З вами у студії я, Анастасія Гудима. Львів завжди пропонує широку культурну палітру культурних заходів. Загалом, у Львові будь-яку пору року, незалежно, чи це весна, чи це взимку, чи це восени, і також незалежно, чи це у вихідні дні, чи це в будні дні, ви знайдете для себе те, що потребує ваша душа. А особливо влітку культурний Львів розгортається наповну. Сьогодні ми обрали тему для вас «Львів фестивальний». І будемо говорити про фестивалі, які відбуваються у Львові. І влітку, зокрема, тому що, як я вже сказала, влітку їх найбільше. У мене у студії гості, які знають все про фестивалі, тому що вони їх і організовують, вони беруть безпосередню участь у тих фестивалях. З радістю представляю Ірина Вакуліна, музичний менеджер міжнародного фестивалю «Львів Моцарт», Діна Євшина, член оргкомітету Міжнародного фестивалю єврейської музики «Львів Клес Фест», та Андрій Сидор, автор міських фестивалів. Добрий вечір вам. Добрий. Рада вас вітати в нашій студії. Діна, розпочнемо з вас. Чому? Тому що ви є організатором фестивалю «Львів Клес Фест». Цей фестиваль вже розпочався. Зараз, наразі він триває. 10 червня він завершується. Буде вже грандіозний гала-концерт вашого фестивалю. Тобто ви вже зараз знаходитесь в процесі того фестивалю, в процесі завершення його. Які емоції зараз у вас вирують? Скільки він ось? По-перше, я вам дякую, що ви запросили. І, по-друге, я скажу, що я дійсно щаслива, що в нашому українському сучасному місті Львові, Львові, Лембергу, Леополісі і так далі багато є таких свят, які ми можемо святкувати, і коли ми подивимося, що кожна неділя ми маємо якесь велике досі свято. Я тішуся з того, що тут ми спілкуємо один з одним. Я тішуся з того, що ми доповнюємо один одному. І мені здається, що в тому є основна наша сила. І тому ми сьогодні, я представляю Всеукраїнський єврейський благодійний фонд «Хеседар'є», і я розумію, що тоді, коли, отож я казала, яким був Львів, і єврейське населення було 1/3-1/4 населення, ми не мали можливість робити всього того, що ми робимо тепер. І тепер ми почали той фестиваль, який в нас в цьому році 10-й, ювілейний. У нас взагалі в цьому році багато ювілеїв. І ми то свято, наш Львів Клес Фест, фестиваль єврейської клезмерської музики, ми присвячуємо 70 років державі Ізраїль. Тобто 70 років, 10 років нашому Клес Фесту і 20 років нашому фонду. Тобто то в сумі складає 100. І то тішимося завжди з того, що ми вже досягли такого грандіозного віку. Ми почали наш фестиваль 15 травня, і ми закінчуємо, так як ви добре сказали, 10-го. У нас буде дуже великий гала-концерт. Завжди ми запрошуємо світових зірок на наш фестиваль. І в цьому році так само в ньому, в тому фестивалі, будуть приймати участь такі відомі дуже колективи з Польщі, Німеччини, Відня, Лондона, Рима і багато-багато тих, що ви вже знаєте. Але ми кожен раз робимо наші фестивалі таким чином, щоб була якась родзинка. І в тому році, за того, що я казала, що то є 10-й, ми запросили хори. Те, що ніколи в нас ще не було на нашому Клесфесті, і то будуть хори з Риму, Лондона, Рим, Лондон, і то, і так як кожний рік, так як Олімпіади завжди влаштовуються, в тому році естафету, ту почесну естафету, ми прийняли наш Львів. І ж крім того, що ще буде от з Відня, тут є наші всі реклами, коли можна ви подивитись наші афіші. Тобто, і з Відня, крім того, що приїжджає чудовий хор, то з Відня ще приїжджає так само родзинка всього того, що відбудеться на тому фестивалі. Це симфонічний оркестр клезмерської музики, який налічує 60 осіб, і який от
тепер в нас в різних форматах проходили їх виступи. Тобто зрозуміло настільки, що це надзвичайно масштабний захід, оскільки дуже. Він, по-перше, триває майже місяць часу. Так. Тобто в його так. організацію докладатися треба надзвичайно багато зусиль, так. емоцій, думок. Андрій, ви неабияк точно знаєте, що таке фестивалі, тому що організовуєте їх не вперше у нашому місті. Загалом, правильно, як сказала Діна, має бути в кожного фестивалю якась родзинка. Як ви вишуковуєте родзинку фестивалю? Що, коли ви організовуєте будь-який фестиваль, незалежно, чи це культурний, чи це мистецький захід, що ви думаєте найперше, яка думка вам приходить, на що орієнтуєтесь? Ну, я би, може, починав не з родзинок, я би починав з того, що ми коли придумували і засновували різні фестивалі, чи це культурні, класичні, чи це гастрономічні. Ми в першу чергу думали, що він був справжній, щоб цей фестиваль дуже органічно лягав на львівський ґрунт. І для того, щоб на фестивалі бачити туристів, і туристи вірили, що це дійсно справжнє. Візьмемо, до прикладу, кавовий фестиваль, ну, де в Україні, можна сказати, що це люди починають день з кавою, закінчують день з кавою, на каві відбуваються зустрічі, на каві люди признаються молоді один одному в коханні. Тому перше, що ми робимо фестивалем, щоб він був натуральний, щоб він був дуже логічний для міста Львова, тоді туристи бачать, що тим живуть львів'яни. І це, мабуть, навіть не родзинка, але це, мабуть, основне, про що ми думаємо, коли засновуємо фестиваль. Звичайно, родзинки є. Для кожного фестивалю свої. Своя родзинка, так. Ірино, ви лише в передчутті, тому що ви лише організовуєте, не вперше, звісно, але 13 липня вже стартує Львів Моцарт. Я так розумію, що організація фестивалю не триває лише останні там два тижні. Вона триває, напевно, з закінчення ще минулогічного фестивалю, так? Абсолютно. Організація наступного фестивалю починається, напевно, відразу після закінчення останньої події, останнього концерту попереднього. Навіть, можливо, ще навіть не до кінця, тому що заздалегідь на рік, на два вперед вже продумуються якісь плани, якісь проекти, якісь концерти. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про родзинки фестивалю, то ті солісти, ті колективи, яких ми запрошуємо, вони є світового рівня, а світового рівня музиканти, вони мають графік на багато років вперед. Тому мусимо теж планувати так заздалегідь. Узгоджувати все, так. Як зараз іде процес організації? Можливо, введіть в курс наших глядачів, які ще не знають про... Ну, я впевнена, що всі знають про Львів Моцарт, що він у Львові стартує вже в липні, але як зараз відбувається процес організації? Організація, взагалі, зараз період надзвичайно інтенсивний, тому що вже ось-ось розпочнуться перші репетиції. Фестиваль розпочинається 13 липня, з 13 по 22 липня у Львові, і не тільки у Львові, будуть відбуватися події, концерти, перформанси, які насправді, ми так говорили про родзинки, я собі думаю, що буде родзинкою, власне, Моцарту цього року, але насправді не можна виокремити щось одне, тому що кожна подія має якусь свою цікавинку, щось таке особливе, яке зацікавить і яке приверне увагу. Ось. І це буде 10 локацій, 10 днів, і знову ж таки, всього лиш другий фестиваль, але локацій і днів збільшилося. Не знаю, що буде далі, але ми працюємо насправді, тому що хочеться більше всього показати львів'янам, гостям міста, якихось нових виконавців запросити. В цьому році приїжджає до нас Градський симфонічний оркестр із такою особливою програмою спеціально до Львова, спеціально для фестивалю Львів Моцарт, симфонічний оркестр «Конфуоко» з солісткою віденської опери Ольгою Безсмертною. Буде презентувати надзвичайно цікаву програму. Буде такий віденський вечір, на який варто сходити, варто послухати. Ну, як ви правильно зазначили, варто, напевно, відвідати будь-яку локацію, абсолютно. Тому що в кожну локацію ви вкладаєте свою так. душу, якусь необхідну кількість думок і родзинок в ту ж саму. Я знаю, яка родзинка для мене цього фестивалю, я думаю. Це ага. буквально два дні тому про скрипку Моцарта я дізналась, так, тому так. особисто для мене це є цікавинкою. Це є насправді цікавинкою не тільки, я думаю, для музичного, для мистецького кола, але, в принципі, для львів'ян, для львів'ян, напевно, тому що, ну, навіть не тільки для львів'ян, тому що цю скрипку взагалі дозволяють вивозити з Моцартевому досить рідко, надзвичайно рідко, я б сказала, і
Україна є однією з кількох країн, куди, власне, її дозволили вивезти отак з концертом, показати під надзвичайно такою суворою охороною. Ось, і сам соліст, який буде виконувати концерти на цій скрипці, теж має обмежену кількість часу для того, щоб на ній займатися. От, але це буде дійсно такою особливою подією, в принципі, для це буде не тільки на завершення фестивалю. Так, після це 10 буде днів. Завершення фестивалю 22 липня на сцені Львівської опери. Загалом фестиваль таке останнім часом модне слово, хоча вже фестивалі в нас у Львові давно, не лише у Львові. А що таке фестиваль? Чому організатори заходів зараз обирають саме фестивалі? Це що означає фестиваль? Це багато локацій, це багато подій. Андрій, ваша думка. Ну, залежно з якого боку дивитися, з боку відвідувачів, чи з боку організаторів, чи з боку влади, чи з боку туристів, кожен має свій мотив і своє визначення. Ну, ясно, що за значення, мабуть, фестиваль – це якийсь фан, це отримання задоволення. І, ну, звичайно, що це там не один день, ну, це два або три дні. Для туристів це розвага, для львів'ян, звичайно, теж розвага і можливість показати, от ми дійсно так живемо, ми дійсно п'ємо каву, чи дійсно ми слухаємо класичну музику. Для організаторів це мікс і задоволення, і розвага, і можливість, мабуть, якась фінансова. А для міст це, очевидно, вигода і економічна в першу чергу, бо ми говоримо про те, що фестивалі долучають більшу кількість туристів, а коли більша кількість туристів, то означає, що в місто приходять інвестиції, в місто гроші заходять, а не виходять. Є тобто гарний... фестивалі – це така фінансово вигідна справа? Чи це більше заявка про культуру міста? Заявка про себе? Як... Це дуже, дуже багатогранне, я би навіть назвав, що фестиваль – це цілий процес, і він має дуже багато складових. І фінансову, і якщо говорити, що це тільки розвага, ні, це не тільки розвага. Це, ну, для організаторів, мабуть, особливо на етапі підготовки, це вже зовсім не розвага, це важка праця, але я завжди наводжу приклад міста Перуджі в Італії, в якій відбувається, мабуть, найбільший фестиваль шоколаду в Європі. Він відбувається 10 днів, мільйон відвідувачів, і часто буваючи там і вже добре знаючи організаторів, вони деякі розкривають фінансові карти. За цих 10 днів, верніше за тиждень, місто Перуджа отримує інвестицію або прямою купівлею квитків, або тим, що заповнюються готелі, або тим, що люди відвідують ресторани, купують в місті приблизно 250 мільйонів євро. Тому говорити про це, чи це тільки розвага, чи це економіка, я думаю, що це цілий мікс. Львів Класфест якраз от завершується у Львові. Переглянемо відео, як він тривав. Діно, зараз які емоції у вас, коли фестиваль завершився? Ви вже думаєте над наступним? Завершується. Завершується. Ні, по-перше, я хочу сказати про те, що казали мої колеги. Я просто хочу сказати, що ми всі разом творимо Галичину. По-перше, то, а по-друге, вони професіонали. Ми всі аматори, тому що в нашому Хеседі ми маємо іншу абсолютно роботу. Але кожного року, вже продовж 10 років, ми творимо той фестиваль. Тому що в нас дуже багато людей, що приїздять конкретно на нас. В нас дуже багато людей, які приїздять і дають місту, як ми то розуміємо всі, багато грошей.
тому що вони тут довго і спеціально їдуть на фестиваль «Клісфест», бо знають, наперед знають, які в нас будуть колективи. Ми для того дуже багато всього робимо. Я показала вам афіши, я показала наші буклети, наприклад. А як це робиться? Розкажіть. Можливо, це то питання йде до кожного. Ви кажете, що я конкретно, напевно, хочу сказати, що ми починаємо працювати з січня місяця, ми вже починаємо працювати над тим фестивалем. У нас є оргкомітет, який складається з людей, які натхненні, які можуть щось зробити, які розуміють, як то робити. Наприклад, скільки це людей? Тому що ви зазначили, що 10. Ви аматори. Нас, ми всі аматори, нас 10 людей, наш директор, директор нашого фонду. Тобто 10 перша, людей і всі створюють решта, фестиваль ми всі фест, люди, так? Які співробітники Хеседа Ар'є. Наприклад, ті медалі, які в цьому році, ми завжди робимо такі медалі, одні. І то от наш Львів Клісфест, і вони всі отримують такі медалі. За того, що в цьому році ми говоримо слово «родзинка», і вже всім хочеться їсти то, але я хочу сказати, що і за того, що в нас будуть іменно хори, і той чудовий, абсолютно симфонічний віденський клізмерський, то ми ще зробили таку медальку, і вони будуть отримувати то. То робиться в нашій арт-студії нашого фонду Хеседа Ар'є. Тим більше, там в нас вікова градація така, від манюнь до дуже старших людей. І так само, як і тут в нас співають багато людей, які до нас ходять на наші гуртки. І ходять як малеча, так і старші пані, які ми називаємо наші леді золотого віку. І вони так само приймають участь в тих наших концертах. Але я хочу сказати, що крім того, ми проводимо дуже багато екскурсій Львовом. Ми проводимо екскурсії, ми спочатку проводили єврейськими вулицями, тепер ми проводимо єврейськими кварталами. І за того, що люди приїздять до нас, ми почали проводити не тільки українською, але й польською, німецькою і англійською мовами. І то, власне, так було в цьому році. Тобто за 10 років фестиваль настільки розширився тематично, і локації, так. Ірино, Львів Моцарт, скільки людей організовують? Ну, команда, знову ж таки, для такого фестивалю є також досить велика, і кожен долучається на певному етапі підготовки фестивалю. Не зможу сказати тобі точні цифри, насправді. Ось. Але кожен працює от в своїй сфері, кожен працює над чимось, над якимось своїм завданням, і можу з певністю сказати, що віддається наповну. Тому що фестиваль класичної музики взагалі в наш час і... Напевно, цей фестиваль, він потребує максимального залучення і не тільки, в першу чергу, такого емоційного. Є попит на такі фестивалі, як вважаєте? Серед львів'ян, серед Європи, так. У Львові? Так. Я думаю, що заглядаючи на минулий фестиваль і на заповненість залів, то так. Знову ж таки, дуже багато туристів так само приїжджає на фестиваль. І от в цьому році ми так само вже маємо певні групи, які замовляють квитки і будуть їхати спеціально на фестиваль, на події фестивалю. Що таке фестиваль «Львів Моцарт»? Власне, зараз з вами побачимо. Андрій, запитання до вас, оскільки цікавить загалом, чи є зараз попит на фестивалі музичні, якщо ми зараз, власне, говоримо про музичні фестивалі, і від чого залежить цей попит? Я думаю, перше, що цей попит є, і він зростає, але найголовніше, що такий попит треба всім нам, і львів'янам, і організаторам навіть штучно створювати, бо багато є дискусій про те, що потрібні фестивалі взагалі чи не потрібні, і які фестивалі потрібні, а які не потрібні. То якщо відповідати на ваше запитання про фестивалі класичні чи музичні, то вони однозначно потрібні, бо, по-перше, вони виховують і виховують молоде покоління. Через цей певний провал в десятки років, коли ніхто не займався ані дітьми, ані молоддю, ми всі бачимо, що певні проблеми є, але і Клесфест, і Львів Моцарт, і Леополіс джаз фестивалі, і Віртуози Львова, всі музичні фестивалі, вони автоматично формують нове покоління. І, а якщо говорити про туристів, то зовсім іншої якості туристи приїжджають на такі події.
ну, якби це дивно не звучало, якщо говорити про якість туристів, але точно на фестивалі класичної музики приїжджають вищого рівня туристи, які і мають... Що означає якість туристів і вищого рівня туристи? Тобто вони... Може некоректно порівнювати і говорити про країни, але зараз дуже багато говорять про те, що Львів має погані шанси стати столицею секс-туризму чи столицею розваг. Тому якщо говорити про це, то, мабуть, краще нехай до нас приїжджають австрійці, поляки, німці, євреї на фестивалі класичної музики і думають, їхня мета приїзду до Львова дійсно послухати музику і почерпнути щось цікаве і долучитися до високого мистецтва, аніж інші причини приїзду. Це приїздять до нас іноземні туристи. А щодо українських туристів? Зрозуміло, що львів'яни відвідують такі заходи, не знаю, чи не всі. А щодо загалом українських міст, чи їдуть до нас зі Сходу? Чи є у вас така статистика? Безумовно, що є статистика. Ми на багатьох фестивалях робимо і соціологічні опитування. Але якщо говорити про фестиваль «Львів Моцарт», який в минулому році з'явився вперше, на фестивальній карті і з'явився зразу на фестивальній карті Європи, то майже 70% людей, які придбали квитки, були не зі Львова. Це були кияни, одесити, по мірі відвідувачів. І львів'яни, і було значно менше іноземців. В цьому році на фестивалі їх буде більше, але те, що Східна Україна і Київ, і, називаємо це, Велика Україна приїжджає до Львова на фестивалі, про який ми говорили, це дуже добре, бо вони повертаються зовсім іншим світоглядом. Вони, по-перше, роблять гарну промоцію Львова, по-друге, вони теж приїжджають своїми дітьми. І вони розуміють, що в медійному просторі чи в культурному просторі, окрім поп-фестивалів і окрім концертів, там не ображаючи абсолютно останній суботній концерт на стадіоні «Україна», вони їдуть з іншим відчуттям, і, мабуть, це, можливо, не відразу, але з часом це трансформується в те, що ми будемо мати іншу країну, більш освіченішу і більш культурну. А якої тематики фестивалів, це запитання до кожного, як ви думаєте, бракує Львову і Україні в цілому? Чого немає? Я пригадую 2007 рік або 2008 рік, ну, от ці роки, коли у Львові було понад 100 фестивалів, і вони були на будь-яку тематику, зараз їх стало менше, відбувся якийсь певний природний відбір, виживають сильні фестивалі, і на щастя, не вимирають фестивалі, про які ми зараз говоримо. І далі існує фестиваль давньої музики, і далі є фестиваль віртуози, і з'явився новий класичної музики фестиваль «Музика в Старому Львові», і є «Клесфест», з'явився «Львів Моцарт», і це дуже добре. Відпало те, що, мабуть, не було нікому потрібно, або те, що не мало ніякого підґрунтя у Львові. Ірино, тематично, який фестиваль вам би хотілося відвідати? Ой, я як музикант, мені завжди бракує музичних фестивалів, власне, якісних, класних таких, з класними солістами, з класними музикантами. Ось, тому я за музичні фестивалі. Діно. Я хочу додати до того, що ви казали, що ми завжди, у нас дуже багато різних локацій. Крім того, що я вже казала, ми відкриваємо виставки. І це кожного року ми робимо по одній, по дві виставці. В цьому році в нас було вже три виставки. І то було в Палаці Потоцьких, то було в Італійському дворику, то було в площі Ринок в нашому історичному музеї, то в ратуші ми зробили фотовиставку, ми зробили виставу, до нас приїхали з Сум, бо ви питаєте, чи приїздять до нас, приїздять, вони самі хочуть до нас їхати, бо вже то такі, вони знають нас з першого дня, коли в нас починалося, ми робили весілля, єврейське весілля, і то цілий Львів бавився на площі Ринок. Спочатку то була вулиця Староєврейська, Арсенальна, там ми бавилися. І вже декілька років ми на площі Ринок. І на площі Ринок ми робимо ходу, перед тим ми робимо танці. Всі з нами танцюють, робимо ходу, і починається той гала-концерт. І в нас дуже багато всього. Насправді приємно от зараз мені особисто спілкуватися з усіма вами, тому що ви надихаєте енергетично, тому що ви живете своїми подіями, незалежно навіть від того, які запитання я вам ставлю. А що таке от останнє запитання? Вдалий фестиваль це?
Якщо говорити про загалом наші фестивалі, компанія наша організовує їх більше 10, то я, можливо, буду говорити те, що мало би говорити Ірина, але для мене вдалий фестиваль – це Львів Моцарт, бо дуже рідко відбувається так, що ти придумав фестиваль, ти в нього вклав душу і ресурси, і в перший рік, другий, третій, четвертий, переважно це дуже збиткові історії. І Львів Моцарт – це вперше в історії чи в кар'єрі моїй як організатора подій фестивалю, який у всіх відношеннях був вдалий. І в емоційному, і в сенсі наповнення, і в культурному, і навіть, як на диво, цей фестиваль з першого року не був збитковий. Тому, якщо говорити конкретно про фестивалі, то, мабуть, це Львів Моцарт. На прикладі цього фестивалю. Я вам усім, звісно, бажаю лише вдалих фестивалів, лише хороших подій і вдячних глядачів і слухачів. Дякую. Дякую також глядачам, що були разом з нами. Наповнюйтесь хорошою енергією, відвідуйте культурні заходи.